Непомірні податки, складна геодезія та дороге гірничовидобувне обладнання – такі причини імпортного лідерства на українському ринку каміння. Імпортний камінь нині займає 65% ринку. Привозний дешевле. Тобто, як-то так у нас сложила ситуація, що от вигідніше не робити нічого, а вигідніше завозити. От парадокс. Ось цей китайський граніт коштує 20 доларів за квадратний метр, а такий бразильський – 40. Тоді, як видобутий в Україні, продають не дешевше за 60 доларів. Імпортне каміння з Китаю, Італії, Бразилії чи Індії не лише дешеве, воно безпечніше. У ньому точно немає шкідливих складових, внутрішніх пустот і, найголовніше, воно не радіоактивне. На відміну від видобутого в тій же Житомирській області. Радіоактивність. Это не из-за Чернобыля, это только из-за слоя залегания этого гранита в пласту земли. Там, где залегает наш украинский гранит, тут как раз находится эта самая радиоактивность. Особенно радиоактивным является токовский гранит. Однак є в нас породи граніту, які за якістю не лише не поступаються італійським та індійським зразкам, а й набагато кращі. Зокрема, ось цей лабрадорит «Волга Блу». Його особливість – ось такі темно-лілові очі. При майстерному поліруванні вони виблискують на сонці. Італійці від них божеволюють, розказують видобувники. Кажу, ні, це український. Та ні, made in Italia. Ні, починаємо доводити, що це український граніт. Виявляється, що ці блоки найкращої категорії вивозяться в Італію, там вони обробляються, продаються за італійським брендом, хоча вони насправді добуваються в Україні. Справа в тому, що в Україні граніт видобувають вибухами. За такої технології великі шматки не відколиш, багато породи йде на відходи. А ось італійці випилюють блоки. Вони працюють в Україні на своєму обладнанні, економлячи на ввізному миті. Водночас українці змушені його сплачувати, якщо хочуть таке обладнання імпортувати. Відтак дешевше працювати з вибухівкою. Навіть мармур, якого у нас обмаль і який значно м'якший за граніт, наші видобувники не в змозі випилювати. А мрамор добувається ізнутрі, просто вирізаються блоки. І то вони, посмотрите, вони стараються зробити великі блоки. В Україні мрамор залігає в землі. И его точно так же добывают, как и гранит, взрывами. То есть не получается большой блочности, от этого теряется вся его ценность. І навіть таку допотопну розробку кам'яних родовищ розпочинати в Україні дуже складно, довго і дуже дорого. Ну от получить ліцензію где-то, наприклад, там оформити необхідні документи, це, ну, цифри різні ходять, там где-то від 100 до 150 тисяч доларів. Купити нормальний погрузчик це вже ще 400-500 тисяч доларів. Купити хорошу команду це така машина бурильна, яка починає бурити ці штруси, щоб туди можна засипати ті порошок, які роздвигають ці породи. Это тоже еще примерно тоже где-то 300-200 тысяч. Представляете, а купить их несколько, то есть какие-то вложения надо. Навіть за наявності коштів підприємці вкладають їх у камне видобування неохоче. На отримання дозволу розробляти родовище зараз потрібно чекати від 10 місяців до 2 років. На отримання прибутку – років 5-7. Та й самого прибутку після всього ніхто не гарантує, оскільки передбачити якість гранітної породи надзвичайно складно. Олег Байдалюк, Олександр Маляренко. Новини. Телеканал «Бізнес».